Я знаю, що це відео буду дивитися «Перепіла води». Хотіла би вас спросити, «Перепіла води», які, навіть ложка вам не слухається, «Перепіла води», ті, які продають, от хочуть угодити по ціннику на м'ясо, да, населенню, хочуть населення накормити, як мені пишуть в коментарях. Ми ж не тільки хочемо, щоб багаті їли, хочемо, щоб і нижчий слой населення, щоб теж кушало м'ясо. Хочу вас спросити, дорогі мої, ви хоч те м'ясо їсте? Ви самі вирощуєте перепіла ніж собівартості, тому що кормежка дуже дорога і влажується, ви ж роботу свою не вважаєте, да? Пахиває там коло них, коло перепілов. Дохнуть вони у вас, ви все вигадуєте, вигадуєте. Чим би птицю накормити, да скільки на неї заробити. А самі, по суті, навіть обрізуєте те м'ясо їсти. Навіть обрізуєте те м'ясо їсти. Напомню, що м'ясо з 2019 року в ценнике я продаю 10 доларів кілограм, тобі ж 270 гривень. І немає значення, це, чи це у нас перепілка, яка була несушкою, давала інку яйцо, чи це перепілка молоденька, не має значення.